по місту Сміла. На 21.09 дані такі дані насчет захворювання COVID-19. Захворіло 340 чоловік, з них з дорослих 326, дітей 14. Так? На амбулаторному лікуванні перебуває 198 осіб. З них 189 дорослих і 9 дітей. Ну, на стаціонарному лікуванні перебуває 34 людини. Одужало 106, а померло двоє. За суботу і за неділю було додано 57 людей. Так що звертаюся до смілян, шановні сміляни, будь ласка, притримуйтесь дистанції і користуйтеся засобами захисту обов'язково, тому що це вже йде не смішки, а вже це захворювання шагає по нашому місту Сміла. Сьогодні була у нас нарада головних лікарів, і ми розробили одну совмісну думку, як нам працювати і які наші подальші дії по цьому захворюванні, щоб вони не відрізнялися. На сьогоднішній день вже прийнято дуже важливе рішення, щоб чуть-чуть хоча б розгрузити 225-й кабінет, на який було скупленість дуже велика, ну, кількість населення. Тому що в зв'язку із таким, можна сказати, дуже великим поширенням цього захворювання, то на людину було навантаження у 2-3 рази більше, ніж допускається. Чого так і сталося? Ну, на сьогоднішній день вже працює дві мобільних бригади, так, і я думаю, що це питання буде вирішено. І опять я звертаюся до людей, щоб всі дотримувалися дистанції і користувалися захисними масками. Насчет громадського транспорту, ну, японські вчені довели, що захворювання з COVID-19 поширюється майже 24% в частності в міському транспорті. Тобі ж просьба знаходиться в міському транспорті також хоча б в пов'язках. І просьба до водіїв, ну, не набивати людей, тому що захворюваність буде зростати. І також у нас зараз дуже багато хворіє лікарів. На сьогоднішній день вже їх 26 осіб. А може таке статися, що лікувальні койки ми зробимо, так? А лікарів за такий короткий час ми не зможемо просто ніде взяти. Тобто, будь ласка, до людей звертаємося, щоб без негайної потреби в лікувальні заклади не ходили. Тому що це ваше здоров'я, і ви про нього повинні самі дбати обов'язково. І насчет рекомендацій, те, що дає МОЗ нам на дистанційне навчання, ну, коли буде поширюватися з такими темпами захворюваність, то я думаю, що нам підскаже не тільки МОЗ, а нам підскаже наше время і час, що нам треба буде переходити на дистанційне навчання. Прошу батьків вже насчет цього подумати зараз, поки не буде це вже, ну, в негайному такому часі. Тобто ж насчет дистанційного навчання. Ну, всі знають, що у нас сьогоднішній день третя школа у нас там прогресує по ковіду. Ну, і всі були ті, що потрібні заходи ми зробили. Ну, і я думаю, що на сьогоднішній день так по навчальних закладах воно не поширюється. Ну, я прошу всіх батьків звернути на це дуже особливу увагу насчет захисту своїх дітей і підготовки до дистанційного навчання. Тому що, якщо Сміла зайде в червону зону, я думаю, що буде проведено такий крок. Не обговорювали з освітою, чи це будуть окремі класи переходять на дистанційне навчання, чи це повністю захист? Все будемо вирішувати по ходу того, що яка буде захворюваність, і особливо серед дітей. Так що, будь ласка, всі сміляни, будь ласка, виконуйте ті рекомендації, і всім бажаю крепкого здоров'я.